На початку березня департамент поліції охорони спільно з Національною поліцією України запустили пілотний проєкт «Варта вашої оселі». Зробили це з метою інформування населення щодо ефективних засобів захисту від злочинних посягань, посилення безпеки у громадах і профілактики майнових злочинів. Як проєкт впроваджується на Миколаївщині та які результати вже є – дивіться у сюжеті далі. На сьогодні поліція охорони – це єдина структура в Україні, працівники якої наділені законними правами на озброєну охорону. Також до їх повноважень належить застосування відповідних заходів щодо правопорушників. Олег несе службу в лавах Національної поліції вже 6 років. За цей час він спробував себе у різних підрозділах правоохоронного органу. Наразі ж виконує свій професійний обов'язок у поліції охорони. Обрав цю професію, тому що поліція охорони займається не лише охороною приміщень, об'єктів критичної інфраструктури, а й займається також охороною громадського порядку, захисту прав громадян. Наша основна мета – це безпека та охорона України. 1 березня в Україні стартував проєкт Департаменту поліції охорони «Варта вашої оселі». Він реалізовується за підтримки Національної поліції. У рамках проєкту правоохоронці проводять інформування громадян щодо ефективних засобів захисту від зловмисників і профілактику майнових злочинів. Мета полягає у формуванні безпечного середовища у територіальних громадах. Поліція охорони – єдина в Україні охоронна структура, яка має право носіння, застосування та використання вогнепальної зброї згідно чинного законодавства. Тільки в поліції охорони існують пульти спостереження, які мають міжнародні сертифікати. Транспорт поліції охорони обладнаний спеціальними звуковими проблисковими маяками синього кольору, трекерами, GPS, радіостанціями та засобами відеофіксації при реагуванні на посягання майно громадян. Цілодобова охорона об'єктів підрозділами швидкого реагування проводиться по всій Україні. У середньому час прибуття групи на тривожний виклик складає до 7 хвилин, зазначають в управлінні поліції охорони. Після того, як ми отримаємо спрацювання від чергової по пульту, ми на коротшим шляхом та оперативно направляємося до об'єкту, який вказаний в карті. Після прибуття силами наряду для недопускання втечі зловмисників або осіб, які вчинили адміністративне або кримінальне порушення, блокується об'єкт та, зберігаючи міри безпеки, ми виясняємо, що трапилося на самому об'єкті. Прямо зараз на території Миколаївської області близько 10 тисяч об'єктів різної форми власності перебувають під захистом підрозділів поліції охорони. Зокрема, після запуску проєкта «Варта вашої оселі» до послуг правоохоронців додалося до сотні нових об'єктів. Звернення проходили через кол-центр за телефоном 9899, де були всім клієнтам було надано професійну допомогу, інформацію. На даний момент ми взяли під охорону 98 об'єктів. Зі свого боку, працівники поліції охорони залучаються до виконання інших правоохоронних функцій, яких значно побільшало у військовий час. Проте ключовим напрямком роботи залишається безпека громадян. Якщо ви хочете замовити охоронну систему житла з залученням поліції охорони, ви отримаєте захист від несанкціонованого проникнення, цілодобовий моніторинг від проникнень, підтримка 24/7 наших реагування миттєве на спрацювання. Система поліції охорони має 70-річний досвід роботи. За всіма питаннями і забезпечення охорони в управлінні рекомендують звертатися за контактами, які ви бачите на екрані. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».